Ввечері 30 жовтня біля залізничного переїзду в Гливасі Київської області невідомі із автоматичної зброї відкрили вогонь по автомобілю, в якому знаходилися учасники АТО – Асмаєв і Акуєва. Жінка загинула від кульового поранення в голову. Саме таким повідомленням українські СМІ сповістили про загибель лікарки, громадської активістки, військовослужбовиці, учасниці подій Революції Гідності та війни на сході України Аміни Акуєвої. Ей не дали ні одної награди державної, но любов народу і в пам'яті вона останеться, я знаю, українського народу. Як Аміна і Адам. Пройдуть століття, а ось цей камінь буде стояти. Він таким зроблений, що він буде стояти. І там буде написано, що вона народний герой України, як воно і є на самом деле. І що вона сражалась за свободу України. І що вона вбита від рук російських найомників. 3 роки – це ніщо в житті країни. А воїн – це багато. Воїн, який при життю ще стало символом, це ще більше. Я бачила, як вона навіть просто боролася за тим, щоб її чоловіки визнавали як воїна. Вона тоді ще не усвідомлювала, що вона не просто вже воїн, а вона символ. Вона символ, вона вже стала в ту критичну точку і запустила ті процеси, через які її вбили. Ми з ім'ям Аміни, ми з прапором Аміни будемо звільняти Крим. І ми його звільнимо. Слава тобі, Аміна, дякую. Ійяке на'буду ва ійяке настаїн. Іхдіна сирата'ль мустаким. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.